Я в полоні твоїм, та не відпускай. Нехай шляхи до розлук поростуть полином, бо ми навіки разом, як береги ріка. Моє серце в тобі оживає, я забуваю про час, хай собі летить. Таємниця моя, тебе я відкриваю, щоб назавжди зберегти. А я і ти. Довго працювала над цим, і нарешті, я сподіваюся, що карантин вже буде закінчений, у нас не буде хворих в Україні. Але я гадаю, що це потрібна річ кожній людині, кожній, особливо матусі, тому що здоров'я, безпека – це найголовніше. І радість наших дітей, їх посмішки – це те, від чого і ми стаємо щасливіші. Тому, я гадаю, це дуже потрібна річ. І вони дуже класно пахнуть. Ваші діточки, до речі, можуть теж користуватися. Це безпечно. І дарувати всім ще й гарний настрій. І я думаю, вони настільки приємно пахнуть, що деякі дітки можуть навіть намагатися спробувати на смак. Мабуть, треба щось їм таке малювати, або ставити дитяче блокування, або проводити спеціальну роботу з батьками, тому що дуже смачно, як парфум. Дуже смачно. Дякую. А вони просто так їх не відчинять. Я своїй малій даю, вона не вміє їх відкривати. Тут є спеціальне дитяче блокування. Так. Тут є. Воно досить силою треба, щоб відкрити цей антисептик. Тому дітки, я гадаю, не зможуть його відкрити. Такі малі точно. На сьогоднішній день багато мам і молодих, і бабусь проводять час на природі. Які повинні бути лайфхаки для тих, хто готується на пікнік, для тих, хто хоче піти з маленькою дитинкою на природу? Порекомендуй, будь ласка. Ну, звичайно, я гадаю, що потрібно взяти з собою все, щоб було зручно. Тобто запасні у нас і платтічко, і підгузки, і, звичайно, якесь простирадло, на якому треба сидіти, тому що можуть бути і кліщі, і та якісь комахи, щоб не травмуватися. Звичайно, треба на голову щось взяти, якусь панамку, тому що сонечко, а сонячні удари – це взагалі дуже так непомітно, але дуже небезпечно. Ну, і взяти гарний настрій, і, звичайно, іграшки. А для дітей іграшками можуть бути майже все, щоб їх відволікти. Ми взяли всілякі смаколики, щоб нам було смачно. І мала з ними пограється. І якраз вона дуже любить персики, а зараз вже час їх куштувати. Вже вони, в принципі, є і без добрих, тому можна їх брати і на ринку, десь у якихось бабусь ретельно мити і їсти. Я гадаю, що це буде вже безпечно. А взагалі-то мамам найкращий лайфхак – це кохання до своєї дитини і любов до оточуючих і до життя. І це найбільше, що у нас може бути. І чим ми завжди будемо в гарному настрої, і пікнік пройде на ура. Зараз це Геловій.
антисептика, чи планується спрей, наприклад, або якісь інші форми? Так, я планувала спрей, але зараз можу на замовлення зробити. Якщо комусь потрібно, то звертайтеся, я зроблю для вас спреєвий антисептик. Він теж буде дуже гарний, він буде не подразнювати шкіру, він буде з гарним смаком та запахом. І ви будете користуватись їм де завгодно, тому що він буде дуже зручний. У мене вже є розроблена тара, тому звертайтесь, кому потрібно. Я завжди відкрита до ваших пропозицій. Чи ти зупинишся на антисептиках, чи можливо в розробці ще мило, шампуні, там засоби по догляду для малят? Що ти плануєш собі? Ну, я гадала випустити ще масочки. Масочки то я точно випущу, тому що теж дуже потрібна річ. Зараз завжди вони їх потребують і в супермаркетах, і в поїздах. Дякую за привітання. Мені дуже приємно отримувати позитивні відгуки на мій антисептик. Це дуже здорово, дякую. І взагалі-то не лякайтесь виходити з дому, виходьте, тому що повітря – це і літо, це те, що в нас є, це те, що особливо ці сонячні дні, вони так швидко минають, тому виходьте. Але подбайте про безпеку своїх близьких і використовуйте мій антисептик. Я теж про вас подбала.